Ось це гірський потічок після інтенсивних опадів наробив чималої біди. Лісові дороги повністю розбиті. Для того, щоб їх відремонтувати, потрібні чималі кошти. Ну то мільйони коштів, щоб зробити цю дорогу. Гірська вода розмила лісову дорогу, яка веде до лісу Ужгородського військового лісництва буквально за добу. Зараз ми стоїмо на території Перечинського лісоспа, а до нашого лісу ще лишається десь кілометр 200. Практично дороги немає. Іншого шляху, яким би могли дістатися лісу, немає. Не так давно цю дорогу ремонтували. Більше 50 машин гравію ми завезли із Турі-Ремети для будівництва цієї дороги. Ну, взагалі, в цьому напрямку дороги розмито десь 7-8 кілометрів. То по цьому участку. А по лісництву, я навіть боюся сказати, ну, дуже багато. Тут був міст поламаний. Ми у червні місяці зробили ремонт моста, і потім на протязі 2 місяців ми завозили оцю от дорогу. Ну і тут десь близько 70 машин гравію ми сюди вивезли, камінь бутовий, бутували дорогу вручну. Майстер каже, ця дорога вже не придатна для експлуатації, тому вони відбудовуватимуть інше лісове полотно, протяжність якого близько 8 кілометрів. Там далі болото. То нам треба все вбирати. Треба кювети нам грити з однієї сторони, відвести воду від дороги і декілька перепусків зробити води. Якщо тут пішло 70, то десь машин 120, десь так треба буде вивезти. Щоб лісове полотно було придатне до користування, треба ремонтувати його по необхідності, каже майстер, адже впливають на стан лісових доріг погодні умови. Лісову дорогу потрібно підтримувати постійно. Не то, що там десь періодично, а постійно. Десь і воду перепускати, і мостки ремонтувати, і то все. Відводити, в першу чергу треба відводити воду, бо вода – це ворог дорог. Освітлювати їх треба, ну, періодично треба, не періодично, а постійно треба їх підтримувати у належному стані, бо без лісовозних доріг не буде ні реалізації, ну, взагалі нічого не буде. Ремонтують та утримують лісові дороги за власні кошти. Для цього в лісництві є вся необхідна техніка. Ну а щодо гравію, то начальник Ужгородського військового лісництва розповідає, гравійну суміш вони отримали законно. Використовують гравій тільки на відновлення лісових доріг. Можете зняти тут залишки його, і в Ремиті ще є, в Турі-Ремиті є склад, де, я думаю, машин 300, може і 500, я боюся сказати, де він є, і він весь піде на лісовозні дороги. Ми встигли забрати той острівець, що не спричинило затоплення частини села. Бо воно, розумієте, перегороджає руху води, і вода розливається. Якщо русло чисте, вода швидше стікає вниз. Лісові дороги потрібні не лише для того, щоб вивозити деревину з лісових масивів. Вони відіграють ще й величезну роль в протипожежному та лісоохоронному факторі. Вони є пріоритетом розвитку лісопромислової галузі.